Скорпіонс, хоч відомі світові класичні твори, все це можна заграти на бандурі. Українські віртуози доводять це самі і привчають відійти від академічних стандартів юних музикантів. В Києві був конкурс «Бандура. Нове послання». Як сучасно звучить народний інструмент, чула Олена Мацюцька. Так незвично можна заграти всесвітньо відому пісню на бандурі. Георгій Матвіїв, викладач Одеської консерваторії, доводить, старовинний музичний інструмент ніколи не відійде в минуле. Будь-яка музика, коли вона звучить на бандурі, вона автоматично стає там плюс 10 до чарівності. 64 струни. Із них можна видобути і класику, і рок-музику, і навіть джаз. Відомий гітарист Алді Міола назвав бандуру своїм творчим відкриттям завдяки українському віртуозу Роману Гриньківу. Так народився інтернаціональний проєкт. Унікальність бандури і неймовірне захоплення її звучанням у світі. Музиканти пояснюють, просто такого більше ніде немає. Реально це оркестр в руках. І можна грати любу музику. Подивитись на бандуру по-новому. Конкурс сучасної гри на цьому інструменті цьогоріч став юнацьким. Ці школярі лише вчаться, але з інструментом вони вже одне ціле. Натхнення дає, заворожує. А от Наталя Загребельна своєю грою заворожила усіх суддів. Діти підсвідомо для конкурсу обрали невеселий репертуар, каже Роман Гриньків. І кожну мелодію сьогодні вони присвятили Небесній Сотні. Та музикант певен, буде мир і бандура знову стане веселою. Олена Мацюцька, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.